Немає договору, немає поставки електроенергії. Саме з цих слів розпочалась зустріч представників ЛЕО з журналістами. Зараз на руках Луганського енергетичного об'єднання є два рішення суду. Одне – про визнання незаконності продажу цього гуртожитку, друге – про припинення договору на постачання електроенергії до будинку. Після рішення суду, відповідно, з нашої сторони були направлені во всі заинтересованные, скажем так, организации, это начиная от областного совета, кончая госэнергонадзором, были направлены письма о том, что и существует такая ситуация, и что данному общежитию будет прекращена поставка электроэнергии на основании нормативных документов, правил и так далее и тому подобное. Значит, реакции никакой не последовало. Протягом місяця гуртожиток споживає електроенергії на 38 тисяч гривень. Юридично електроенергія, яка надходить до будинку, ніяк не фіксується. Зазнавати збитків і чекати, коли будинок знайде власника приватна комерційна енергетична компанія, більше не хоче. Говорить, саме від чиновників в мерії залежить, чи залишиться в людей світло, чи ні. Це ж, по суті, діло йде безоплатний відпуск електроенергії. І що непонятно, хто буде платити? Договору нету. Те же власти вышли к нам, сказали, вот давайте как бы мы вот сейчас так договоримся, что мы берем как бы его, там гарантируем оплату, пока там все решится, вот учет там есть, мы будем платить или ЖЭК, которому передадут в управление. Этого ж не происходит. Все сидят в засаде и показывают пальцами на крайнего. В мерії ситуацію поки не коментують. Обіцяють зробити це на свято захисників вітчизни, коли мер повернеться з відрядження до Києва. Самі мешканці проблемного гуртожитку теж розмовляти на цю тему відмовляються, сподіваючись на близьке вирішення проблеми. Між тим, часу на це залишилось обмаль, адже енергетики погодились подати струм тільки до 13 березня. Наталя Малярчук, Артем Чернявський, Петро Ковальов, події.